Я собі уявляю, людина, яка живе, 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 а потім приходите ви чи я з документами і кажуть, у вас не так, у вас не Сергій Кельчик, ви не від цієї мами, не від цього тата, ви не українець, ви не, ніколи вже не були в Києві. Це все підлаштовано. От, і, ну, це інфаркт. А як собі уявити 147 мільйонів інфарктів? От вони живуть, і їм кажуть, от тут так от хорошо, і тут хорошо, і тут у нас от так прекрасно. Ну, хахли, звісно, мішають. А потім кажуть, ні, того не було, і цього не було, і цього не було, і цього не було. А це навпаки було, і це було, і це було. Катастрофа. От просто катастрофа. Я не бачу таких спотворених націй, ну, може, Китай, ну, через комуністичну партію. Але я в квазі-демократичних країнах не бачу такої нації, яка просто бреше постійно про минуле і на цьому дуже такому неміцному фундаменті намагається йти вперед. Що може статися, якщо отак от жити? Може статися питання про ціну тих перемог. І якщо воно станеться на відстані ще живої родинної пам'яті, то воно може бути дуже потужним. Бо ми знаємо, що була відповідна ініціатива цього безсмертного полку, був безсмертний барак, як відповідь на те, на родини тих людей, які не отримували орденів та медалів через те, що вони були вбиті державою, ні за що, з яких параноїдальних концепцій Сталіна та інших, про те, що вороги скрізь, їх треба винищити. Отже, така ініціатива була, і тобто якась надія там живе, вона живріє. Так, але колись питання про ціну постане, бо я тут рецензував нещодавно книжку двох російських істориків і водночас одного німецького історика, який живе в Австралії, і там йшлося про втрати і про кількість перебіжчиків. Які здавалося не те, що добровільно, але німці розрізняли, починаючи принаймні з 42-го року. Тих, хто був взятий у полон, ну, бо не мав іншого виходу, бо оточення, все, тримають автомат, і тих, хто вибігав з білим прапорцем, що рятуйте. От. І статистика, яку ми маємо, показує, що Червона армія мала набагато, в десятки, в сотні разів вищий відсоток перебіжчиків, ніж будь-яка армія у Другій світовій війні взагалі. Про що, звичайно, ніхто в Росії, я певен, не здогадується. Єдина офіційна цифра, скажімо, яка була оприлюднена у військово-історичному журналі, була оприлюднена у замітці, яка була менша за одну сторінку. Через що? Я мав постійні питання з редактором цієї статті, бо кажуть, ну, ви мусите вказати початок статті і кінець статті. Це мусять бути дві різні сторінки. Я кажу, але це російський військово-історичний журнал. Вони, коли йдеться про дезертирів і перебіжчиків, то це не може бути повна сторінка тексту. Це от так. І от, колись все це стане відомо. Був прецедент з тим, що німецька сторона хотіла передати російським архівам дані на сотні тисяч полонених, які загинули в німецькому полоні, тих, яких встигли, ну, їх не хотіли навмисно, як ми знаємо, навіть реєструвати, думали, що загинуть на цьому марші смерті до таборів, але тих, кого зареєстрували і сфотографували. Тобто в тих архівах, там є архівні фотки, і члени родини могли побачити останню фотку цієї людини, знесиленої, вмираючої, можливо. Російська сторона відмовилася приймати це, бо їм не треба такої історії про сотні тисяч військовополонених. Не треба історії про те, наскільки радянські сили постійно перевищували у чисельності і навіть у техніці німецький бік, про що приховується, звичайно, так? Тобто все це колись вийде на поверхню, але це вийде на поверхню в дуже складний спосіб. Це буде боротьба.